Всім привіт! Сьогодні буду пекти пиріг. Несе ж нам овочі та овочі їсти, вже охляли на цій консервації. Тому приготуємо сьогодні смачненький пиріг. Для цього видно по мені, правда, що я вже охляла, така вже без пирогів. Тому, друзі, замісимо тісто. Для тіста я взяла дві склянки ось таких борошна, я їх просіяла. Також в мене чайна ложка солі, 50 грамів вершкового масла я розтопила в мікрохвильовці, 50 мл олії. Я сіль розведу в молоці, щоб не було крупинок. Поки що відкладу, з'єднаю вершкове масло та олію. Далі буду додавати молоко в борошно та помішувати. Відразу все молоко не вливаємо, вливаємо потрошки. Приблизно 1 до 3. Якщо в нас 2 склянки борошна, то трішечки більше половини нам потрібно молока. Залежить також ще від якості борошна та й від молока. Молоко в мене звичайне, домашнє. Я його просто прокипятила. Можна, до речі, замінити молоко на воду, в кого немає молока. І можна також взяти тільки олію або тільки вершкове масло. Так. У мене зовсім трішечки молока залишилося, так як ми ще будемо додавати масло. Я поки що не буду додавати решту. І замішуємо тісто. Тісто має бути таке тугеньке. Тісто ми збираємо ось так докупки. В мисці ми все зібрали. І тепер ще будемо вимішувати трішечки на столі. Я взяла ще десь пів ложки борошна до 2 склянок. Ну, трішечки, щоб підсипати. І вимішую десь хвилинки 2. Важливо тісто вимісити, щоб воно було однорідне і не було крупинок. Так, тісто ми вимісили, воно поки що не має таку гладеньку структуру, а коли відпочине, воно буде гладеньке та приємне. Відкладаємо тісто в миску, ви бачите, що ми використали половину масла, скільки в нас було, половину залишилось, нам воно буде потрібне. Змащуємо тісто, накриємо будь-яким рушничком або кришкою, відкладемо в сторону, а самі приймемось за начинку. Начинка може бути будь-яка, на ваш смак. Ви побачите, яку начинку буду готувати я, а можна і солодку, наприклад, яблучки, кисломолочний сир з родзинками, капусту, картоплю, м'ясо, що завгодно. Так, тісто наше відпочиває, а ми за цей час підготуємо начинку. Я почистила 3 картоплі середніх, десь приблизно до 300 грамів вагою, 1 цибулю вагою приблизно до 100 грамів. І все це нам потрібно натерти на крупну тертку. Щоб картопля не темніла, не спішимо готувати начинку. Тісто відпочине хвилин 20 і тільки тоді починаємо натирати картоплю. Спочатку я натираю цибулю. Потім картоплю. Картопля в натертої цибулі не буде темніти. Додамо пів чайної ложки солі приблизно, це за смаком. Я капну десь 2 чайних ложки суміші масел. Додам чорного меленого перчику. У нас вже є свіже змелена паприка. Щось не відкривається, Ванечка відкриє. Я додам 1 чайну ложку
Ароматна, домашня, свіже змелена, ще трішечки не пожалію. Так, потім у нас є сушений кріп, можна додати свіжий. Також додам ще одну чайну ложку кропу. Це все перемішаю. І додам грамів 250-300 фаршу. У мене тут свинина з говядиною пополам. І фаршу, і картоплі також приблизно має бути пополам. Все це добре перемішаю. Наша начинка готова. До речі, можна додати ще за бажанням чесничку або перчику. А тісто наше тим часом вже відпочило. І ми можемо його розкачувати качалкою в тонесенький пласт. Розкачали ми тісто тонесенько, наскільки дозволив мені мій стіл. Можна було навіть ще більше, але ж вже нема куди. І тепер змащуємо маслом з олією, сумішю, всю поверхню тіста. Трішечки залишимо, щоб змастити ще зверху наш пиріг. Тісто ми змастили. І тепер нам потрібно викласти начинку. Викладаємо на один край тіста. Дивіться, щоб ваш пиріг помістився в деко, якої довжини ваше деко. І підвертаємо, ось так я ще підтягну, тому що мені стіл не дозволив розкачати так потоньше. Я трішечки підтягну. Накриваю тістом. Підгинаю ці краї, також підтягуючи їх. Важливо, щоб краєчки оці були тонесенькі, тоді тісто буде слоїсте. Можна ще ось тут змастити, де ми будемо накривати, щоб тісто не злиплося. І прикриваємо. Також підтягуючи. І з цієї сторони також. Тут також змащуємо, щоб у нас все було слоїсте. Я так іще трішечки підтягну, якщо воно порветься, то не страшно. І тепер наш пиріг завертаємо, так от складаючи раз, підтягнемо, щоб воно було по розміру нашого пирога, і другий раз, раз, так, і завертаємо, підтягнемо тут також, і завертаємо. Деко краще змащувати смальцем або таким жирним вершковим маслом, щоб не приставало. Я буду змащувати смальцем, тим більше, що смалець ми тільки зробили. Ароматний, пахне смаженою цибулькою. У нас є плейлист, де ми робимо сало, смалець, шкварки. Заходьте, будь ласка, і дивіться, кому цікаво. Ми будемо вдячні за ваші перегляди, за вподобаєчки. Я буду викладати, друзі, по діагоналі. Змащувати буду залишками вершкового масла з олійкою. Можна змастити яйцем, хто чим бажає. Я роблю такі порційні надрізи. Хто хоче, може не робити. Мені так ніби смачніше. Ой, десь так. На одну людину отако десь шматочок, щоб потім легше було розрізати. І можна змастити посипати або коншутом,
або насінням льону. Я буду посипати насінням льону. Духовку я вже вімкнула на 220 градусів. Вона вже в мене розігрівається. І ми відправляємо наш пиріг або штрудель з картоплею та з м'ясом в духовочку. Пиріг випікався 10 хвилин при 220 градусів, поки взяли скоринку. І потім я збавила на 190 і випікала ще 30 хвилин. Ну, десь 45-50 хвилин потрібно, щоб і начинка спеклася, і пиріг наш також спікся. І так як в мене не поміщається на моєму блюді цілий, то я його розріжу на дві частинки. Ось так. Ах, він ще парує. Покажу вам в розрізі. Він уже сипеться. Листочки тіста, бачите? Начинки ми поклали багато. Мабуть, потрібно було порції різати. Подивіться, як воно слоїться, як воно хрумтить. Мабуть, порції потрібно було різати ще трішечки менші. Але нічого, думаю, впораємося. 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 Так, друзі. Це дуже смачно. Та ще й зі сметанкою. Тільки ще трішечки гаряче. У мене з цієї сторони, бачите, також підпеклося трішечки, тому що ми дали 220 градусів, щоб воно відразу ж схватилось. І за те, що ми додали і вершкового масла, і олії, тісто майже таке розсипається. Дуже смачно. Всім, друзі, бажаємо таких смачних пирогів. Дуже вдячні нашим воїнам, нашим Збройним силам, що дають можливість займатися домашнім господарством нам, а вони обороняють нашу батьківщину, нашу Україну. Бережіть себе і пока-пока!